Рославою конвалія під дубом високим захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесла конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселе музиченька грає, а конвалії та музика під на серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яло схилилась. Промовила конвалія: «Прощавай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний!» Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тою квіточку зів'яло кинула додому. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тою конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих танночка звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'яло залишить.